У Чернівцях готуються до масштабної соціальної програми підтримки людей, які через карантин опинилися у скрутній фінансовій ситуації. Йдеться про матеріальну допомогу містянам сумою у 1000 гривень. Хто може отримати гроші та які документи для цього потрібно мати, дізнавалися мої колеги. У понеділок, 23 листопада, депутати міської ради підтримали ініціативу Віталія Михайлішина щодо матеріальної допомоги чернівчанам, які опинилися у скруті через пандемію коронавірусу. У нас на економічному розвитку є 400 мільйонів гривень. Тому було внесено зараз, щоб роздати по 1000 гривень саме тим людям, малозабезпеченим, пенсіонерам, яких є дохід там 1700 гривень, для того, щоб зараз підтримати цих людей. Тому це дуже важливо, тому що ми не маємо права забувати про тих людей, які зараз виживають в таких важких умовах. Чернівчани такою ініціативою Віталія Михайлішина задоволені. Люди кажуть, через карантин більшість жителів опинилися у дуже складній фінансовій ситуації і ледь зводять кінці з кінцями. Дай Бог, щоб отримали люди. Тому що пенсія мізерна. На лікарство от іду в аптеку. Одне направлення у нас пенсіонерів. Ну, я вважаю, що це дуже, дуже гарна така річ, коли людям, які в таких випадках є такі от на хворобу виділятися або на ліки. Якщо люди мають маленьку пенсію, то, звісно, добре. Хоч якась підтримка, хоч на лікарство, і то місяць продовжиться. Аби отримати матеріальну допомогу, людям потрібно підготувати невеликий пакет документів. Копію паспорту, зокрема сторінки, де вказана прописка, копію ідентифікаційного коду, а також номер рахунку, розповідає директорка Департаменту праці та соцзахисту Любов Березовська. Прийом документів буде не тільки тут в департаменті за адресою Героїв Майдану 176, а прийом цих заяв буде по всіх трьох приміщеннях колишніх районних управлінь соцзахисту. Окрім того, до усіх документів також потрібно додати заяву. Зараз у департаменті визначають, як саме вона виглядатиме. Зараз ми працюємо над тим, що яким би чином зробити це, подачу цієї інформації від людей так, щоб в умовах карантину це було простіше і людям, і простіше нашим працівникам. Ми зараз інтенсивно працюємо над тим, щоб якомога краще організувати цю роботу. Зараз у місті формують списки, хто зможе отримати 1000 гривень. До слова, матеріальну допомогу чернівчанам виплачуватимуть до кінця цього року. Мар'яна Кібач, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.